37-річна тернополянка Лілія Поворозник має другу групу інвалідності. Жінка каже, через хворобу 5 років не могла влаштуватись на роботу. Зараз працює у благодійному магазині. Вона безкоштовно роздає одяг потребуючим. Приходять до нас люди, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, групи з інвалідності, пенсіонери. Навіть бувають такі, що без хатки. Багато хто прийде і скаже, жіночка, мені там не підійшло то, не підійшло то. Я кажу, хвилиночку, почекайте. Вона підходить, я тик-тик-тик-тик, взяла пару речей, поскладала, до плечей підійшла, поміряла. Вона каже, о, мені підходить то. Взяла два пакети і пішла задоволена. Ініціаторка проєкту Яна Шкуратова розповіла, ідея створити таке соціальне підприємство виникла у 2014 році. Ми працевлаштовуємо жінок вразливих категорій. Наразі в нас офіційно працевлаштована одна дівчина другої групи інвалідності і дві дівчини, крім мене, які є внутрішньо переміщеними особами. Другою соціальною складовою нашого підприємства є те, що ми приймаємо речі на благодійність від мешканців нашого міста, навіть з інших міст нам присилають одяг, взуття, а також від підприємців, в яких просто не розпродалась якась партія, вони нам його віддають на благодійність. 80% від цього отриманого, близько 80%, ми віддаємо потребуючим людям безкоштовно. Вони можуть отримати цю допомогу в проєкті «Одежина». Яна Шкуратова каже, зіпсований і старий одяг планують переробляти. У нас є маленький відсоток речей, які, ну, на жаль, дуже поганого стану. Наразі в нас ще не підписаний договір з якоюсь організацією, але я шукаю зараз ці можливості, щоб заключити договір з організацією, яка буде, ну, так би мовити, правильно утилізувати все. Директор агенції регіонального розвитку у Тернопільській області Володимир Василевський каже, в області є два соціальних підприємства. Це може бути як юридична особа, так і фізична особа-підприємець, але основною ознакою, яку саме можна до них застосувати, це те, що крім того, що вони заробляють кошти, вони вирішують прямо, тобто не опосередковано, а саме прямо якусь соціальну задачу, так, в своєму регіоні, в своїй громаді, навколо, ну, навколишніх якихось населених пунктах і так далі. Саме це є тим критерієм, який визначає, можна сказати, що підприємство є соціальним підприємництвом, так, з підприємством. Леся Продоус, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль.